Більш як сотня людей по обіді застрягли на гірськолижному підйомнику в австрійських Альпах. Поблизу курорту Крайшберг і досі триває рятувальна операція. Лижників доставляють на землю за допомогою 5 гелікоптерів. 2 з них належать Збройним силам країни. Про це на власній сторінці у Твіттері повідомив полковник Герхард Швейгер. До кабін підйомника на металевих тросах спускаються рятувальники і потім піднімаються назад разом з відпочивальниками. За попередньою інформацією, підйомник зупинився через технічні несправності.